Медпрацівники Воловецької центральної районної лікарні досі не отримали зарплатню за серпень місяць. Така ситуація, повідомляє депутат Воловецької райради Іван Собран, складається вже не вперше. За останні роки кожен рік в кінці 8-9 місяця таке спостерігається, оскільки якраз бюджет був розрахований максимум там на 8-9 місяців. Головна причина, каже депутат Воловецької райради, – нестача коштів. Адже Воловецький район з самого початку був дотаційним, і частину необхідних виплат забезпечувала область. Ми просимо районна рада, а також адміністрація коштів від обласної ради. Ну і так, як у нас обласна рада має засідати лише у 20-х числах, то надіємося, що ви допоможуть, пообіцяли, що допоможуть, так що будемо мати дотаційні кошти, тому і буде така можливість виплатити. Схожа ситуація із працівниками Ждиніївського садочку і техпрацівниками шкіл. Вони так само ще не отримали заробітну плату за серпень. Зараз на сьогодні, яке маємо, 11 вересня, технічні працівники, які працюють в школі, ще не отримали заробітну плату за серпень місяць. Тобто один місяць є заборгованості. Ну, причиною заборгованості є, не вистачає коштів районного бюджету. Це відбувається, скажімо так, з весни, вже пішло. Постійно все, хоча б один місяць є несвоєчасна виплата заробітної плати. А так після перекривається запізненням один місяць, місяць з половиною, десь так. Причиною такої різниці у термінах виплати заробітної плати окремо працівникам освіти і техперсоналу шкіл є фінансування з різних джерел, каже директор Ждиніївської загальноосвітньої школи. Педагогічні колективи фінансуються із державного бюджету, а технічні працівники фінансуються із районного бюджету. Немає своїх коштів відповідно, так що і за то затримка за заробітній платі. Крім цього, техперсонал всього району, повідомив нам Іван Собран, за останні 3 роки не отримував матеріальну допомогу по оздоровленню. Коли вони були на балансі сільських рад, мали такі допомоги. І один рік, навіть коли перейшли на баланс сільської ради, районної ради Воловецької, то ще перший рік їм давали на оздоровлення. Це одноразова допомога, але вже 3 роки не отримали. По якій причині, на жаль, поки що пояснити не можу. Як вирішуватиметься це питання і чи виплатять техперсоналу району заборгованість за 3 роки, поки що невідомо.